en essayant aussi de leur donner une aide pédagogique avec des cahiers, des crayons, des fournitures scolaires en général. Наша асоціація займається допомогою дітям вимушених переселенців. І, зокрема, допомога, яку ми привозимо, це не лише гуманітарна допомога, це також допомога педагогічна. Зокрема, ми привозимо зошити, олівці, ручки, все, що потрібно для навчання. Je suis déjà venu au mois de janvier apporter des dons à l'école 110 de Kiev, qui est une école francophone. Я вже був в Україні в січні 2015 року, зокрема, тоді ми привозили допомогу в одну з київських шкіл. Nous avons loué des liens et j'en ai profité de ma venue pour leur apporter d'autres dons. І під час цього першого візиту я отримав дуже багато нових зв'язків, нових знайомств, які зараз мені є дуже корисними. Nous avons aussi j'ai apporté aussi des dons à l'association Patriote. Я також в той минулу подорож привез допомогу для асоціації, яка називається Patriote. Qui est une association qui distribue des dons essentiellement à des orphelins dont le papa est décédé au combat. Ця асоціація Patriote, вона переважно займається підтримкою дітей, які втратили батька під час військової операції, яка відбувається на сході України. Et hier, nous avons procédé à une visite dans un camp d'accueil de petits orphelins qui est aussi des petits déplacés. І в той час ми відвідали декілька дитячих будинків, де перебувають діти, які не мають батьків. Conjointement avec Yelena et Nicolas Takusel de l'association Smile for Ukraine. Цей візит був зроблений спільно з Оленою Горьковою, яка працює в Українці, а також з Ніколя Такуселем, який працює волонтером в неурядовій організації Smile for Ukraine. Tous les trois, au-delà de la langue commune, qui est la langue française, on a aussi un objectif commun, c'est bien sûr le bien-être de ces gamins. У нас, окрім того, що ми всі говоримо однією мовою, тобто французькою мовою, у нас є ще спільна ціль, яка полягає в тому, щоб допомагати знедоленим дітям України. Alors en France, je suis personnellement responsable d'un magasin de jouets. Donc j'ai une certaine facilité à avoir et à recueillir tout ce qui est jeux, jouets, voire même articles de puériculture. У Франції я деякий час займався бізнесом, пов'язаним з іграшками, тому мені достатньо легко отримати все, що пов'язано з іграшками, з іграми дитячими, з дитячим приладдям, в школу і так далі. Nous procédons aussi à des demandes de dons, à des collectes. Але також ми час від часу робимо збори коштів, збори речей у Франції для того, щоб привозити їх сюди. À chaque fois, les amis, les proches, même les gens qui se sont concernés par ce problème ont toujours donné en grande quantité. І кожного разу наші близькі, наші друзі, наші знайомі, вони передають щось постійно для того, щоб ми мали змогу привозити це в Україну. Notre plus gros problème, c'est de faire parvenir ces dons ici. Наша найбільша проблема нашої діяльності полягає в тому, в який спосіб це транспортувати в Україну. Même si pour des urgences ou des dons en particulier ou de petits envois, on a réussi à commencer, on va dire, on a mis les bases avec Yelena et Nicolas à une distribution ponctuelle sur des dons. Навіть коли йдеться про достатньо невеликі посилки, ми разом з Оленою, разом з Ніколя вже розробили систему, яка нам дозволяє розподіляти потім цю гуманітарну допомогу в Україні. Mais on a des quantités, j'ai moi personnellement à mon domicile l'équivalent de 10 palettes de dons à faire parvenir ici qui sont en attente. Наприклад, у мене вдома, в моєму помешканні в Парижі, зараз перебуває близько 10 великих таких ящиків з допомогою, з гуманітарною допомогою, які ще треба привезти сюди. Donc il est essentiel de mettre au point un principe d'échange, on va dire, d'envoi de dons, de facilité de dons, enfin quelque chose qui puisse faire en sorte que les affaires d'hiver arrivent pour l'hiver, les affaires d'été arrivent pour l'été. І ви прекрасно розумієте, що є надзвичайно важливим, щоб ці речі потрапляли в Україну вчасно, тому що зимовий одяг, він є важливим і потрібним взимку, а не влітку. Так само літній одяг потрібний на літо, а не на зиму. Тому, власне, пунктуальність у відправках цих вантажів, які вже зібрані, вона є надзвичайно важливою. J'espère
comment dire, avoir un certain écho positif de la part de certains responsables ukrainiens pour faire parvenir ces dons. On se charge de les avoir. Il serait bon aussi, du côté ukrainien, de donner un petit élan pour faire parvenir ces envois. І в моїй діяльності я сподіваюся на допомогу, зокрема, українських структур, української держави, яка би допомогла нам перевозити, власне, ці речі в Україну для того, щоб їх розподіляти. Voilà. Ось і все. Шановні колеги, чи хтось має запитання? Олександр Маматов, Всеукраїнська профспілка військовослужбовців, ветеранів, учасників АТО та деяких інших осіб. Дуже дякую вам за ту допомогу, яку ви надаєте нашим дітям. У мене до вас питання. На жаль, на сьогоднішній день у нас є ще діти, інваліди дитинства, які теж переміщені з районів, де зараз відбуваються бойові дії. Якусь допомогу на цю категорію дітей ви плануєте чи ні? Дякую. Alors, Sacha s'est présenté, il vous remercie de votre travail. La question qu'il vous pose porte sur les enfants handicapés qui sont tout aussi nombreux, qui ont quitté la zone de combat. Et sa question, est-ce que vous pensez ou vous livrez une aide quelconque à cette catégorie d'enfants? Alors, en janvier, on avait fait parvenir une sorte de ballot, on va dire un espèce de gros envois pour une association qui s'appelle les Enfants de l'Arc-en-Ciel de Severodonetsk. Et oui, ils ne sont pas oubliés, il n'y a pas de problème. On leur fait parvenir sans problème. Отже, відповідь Сиріля така, що так, в січні, коли він приїжджав в січні, то вони привезли гуманітарну допомогу в організацію в Северодонецьку, яка називається «Веселка». І, власне, ця організація опікується в тому числі дітьми з особливими потребами і так далі. Тобто ця категорія дітей не є забутою в діяльності їхньої асоціації. Колеги, чи хтось ще має запитання? Bonjour, Nicolas Tacussel de Smile for Ukraine. J'aimerais savoir comment est-ce que les Ukrainiens peuvent rentrer en contact avec vous et quels sont exactement les besoins que vous avez. Отже, я перекладу питання. Питання Ніколя стосувалося того, в який спосіб українці можуть зв'язатися з Сирилем, з волонтером, з його асоціацією, як вони можуть допомагати. І друга частина питання, які є потреби на сьогодні, які найбільш важливі потреби дітей-переселенців на сьогодні. On a tout d'abord une page Facebook qui s'appelle France-Ukraine Solidarité. Перш за все, відповідь Сиріля така, що є, перш за все, сторінка у Фейсбуку, вона називається «Франція, Україна, Солідарність» французькою мовою. Mon adresse mail. У мене також є мейл. Que je vais donner sans problème, cyril.bogart@orange.fr. Отже, є адреса мейлу, яку зараз диктує Сиріль. Хто зацікавлений, ви підійдете і запишете цю адресу. Directement, même sur ma page Facebook, ça ne me dérangera pas du tout. Або найпростіше це через Фейсбук-сторінку. Voilà. Ce qu'on attend, nous, et ce qu'on est... En fait, c'est plus en termes de récupération, d'envoi et de récupération sur place des dons et de distribution des dons. C'est là où on peut pêcher un peu par l'éloignement et puis par aussi l'acheminement. Sur place, je veux dire en France, pour faire des collectes et des demandes de dons, il n'y a jamais aucun problème. Il y a beaucoup de gens qui répondent présents. Il y a même des élans de générosité assez particuliers sur des magasins qui nous donnent des lots complets de vêtements, par exemple, pour des tranches d'âge. Отже, Сиріль говорить про те, що, відповідаючи на запитання, як українці можуть допомогти, якої допомоги він потребує в роботі своєї асоціації, його відповідь така, що насправді проблеми із тим, що передавати, немає, тому що у Франції достатньо добре люди жертвують, він має такі хороші зв'язки з багатьма магазинами, які передають там цілі упаковки дитячого одягу або там інших речей, іграшок. Набагато більша проблема полягає в транспортуванні і в розповсюдженні тут на місцях. Відповідно, найбільше допомоги потребує саме в цьому плані. C'est surtout ici, au niveau de la réception, du tri et du dispatching des dons où ça peut être compliqué. C'est surtout à ce niveau-là.
Отже, найбільша проблема і найбільша потреба в допомозі, вона саме у, так мовити, сортуванні речей і в їхньому розповсюдженні тут, в Україні. Ще які запитання? Тоді ми завершимо наш брифінг. Ми дякуємо Сирілю Бугаєру і бажаємо йому успішного продовження його діяльності, яка є надзвичайно важливою для України, для дітей, для переміщених осіб і так далі. Нагадую, що наш наступний брифінг буквально за 15 хвилин. Дякую за увагу. Значит, мы в прошлом году украинская диаспора с Канады помогала нашим Збройным силам, они переговорили нелегальную отечество. Делали проще. В Торонто самолеты прилетели, каждому пассажиру по аптечке дали, через 9 часов самолет в Киеве, ну, Борисполе встретили, забрали. То же самое можно самолетом пассажиру по 5 килограмм пакетик давать и тут встречать Борисполь. Первый вариант. Если у вас будет большой объем, ну, контейнер на 40 тонн, то мы можем доставить его морским путем на Одессу или на Николаев. Ну и морским путем, да, или на Одессу, или на Николаев, вы там ругаете, туда проезжаете и сами его встречаете, потом да. Ну, контейнер большой. Да, ну у нас есть договоренность с Ичмутом. Да. И в следующий раз, когда он приедет, в Херсоне есть группа детей 60 человек, давно, карминские переселенцы с Донецкой, Луганской области. Если хотят помочь, можно помочь. Да, там 60 детей, ну, с родителями. Не, ну там следующий раз, если захочет, мы потом сможем, да, помочь, потому что там у них очень большие потребности. Вот я, во-первых, негде жить, а то уже по ходу приедет, если он не проблема. Да. Единственное, что вот если они потом помогут нам пару домиков, значит, могут переходить не надо, там где мы все под линию видели. Ну, может, перейдешь, Je pense que si on le fait par la mer, ça peut être plus long, mais